Спочатку міські обранці голосували за порядок денний, за яким мала відбутися уся сесія. Депутат від фракції «Самопоміч» Олександр Купрієнко під час прийняття порядку денного запропонував своїм колегам скласти депутатські мандати. Ми пропонуємо, щоб ми зараз проголосували звернення міської ради щодо саморозпуску, для того, щоб нова Верховна Рада в найкоротші сроки прийняла це рішення. Ми саморозпустилися, дійсно пішли на вибори і подивилися на підтримку наших громадян. Борис Філатов, який напередодні звертався до Володимира Зеленського з проханням провести дострокові вибори до місцевих рад, на пропозицію свого колеги не пристав. І наприкінці діалогу згадав про вкрай низький рейтинг партії «Самопоміч». Господин Садовой показал просто фантастические результаты у себя в стране, и после того, как и не в стране, а в городе, и после того, как вашей партии был выдан мандат доверия почти 25%, вы скатились до 0,6%. Про рейтинг партії «Укроп», від якої Борис Філатов став мером у 2015 році, міський очільник згадувати не став. Питання про звернення до Верховної Ради про розпуск міських депутатів на голосування мер не ставив. На сесії депутати підтримали петицію за збереження дерев у місті Дніпрі. Наша петиція стосується мораторію на видалення живих неаварійних дерев та заборону коронування їх підстовчі. Тому що всі ми, і ви, і ваші родини живемо в цьому місті, і ми бачимо, що відбувається з нашим містом, як ми втрачаємо наші зелені насадження, як ми втрачаємо наші легені. Поштовхом для створення цього документу стало бажання влади Дніпра видалити здорові платани на вулиці Короленка. Адже вони, за словами Бориса Філатова, заважали комунікаціям. Петиція мала захистити дерева, але містяни не встигли. 3 липня здорові платани на Короленка спилили. На сесії депутатам чомусь демонстрували старі та гнилі дерева, а не спиляні здорові. Ухвалена заборона діятиме, поки депутати не приймуть порядок щодо видалення здорових дерев в межах міста. Вона не поширюватиметься на видалення аварійних і потенційно небезпечних дерев та гілок. Тому введен мораторій, нічого з підприємцями не буде, якщо вони потерплять 1,5 місяця до того моменту, як сесія зібереться, тому, в принципі, пользуясь случаем, можна донести до сведення територіальної громади, якщо вони где-то пилять, увидять люди, що пилять, треба одразу жалуватися в поліцію. Наступну сесію депутати призначили на кінець вересня. Вона має відбутися 25 числа. Олександр Славний, Ярослав Засоба, Опенюс, телеканал «Відкритий».